Що ми знаємо про Івана Франка? Його біографію ми не один рік вивчаємо у школі. Народився в Нагоєвичах, мав дитину, дружину, тусувався в Львівському літературному товаристві, лупав скалову ім'я волі українського народу та ще тисячу нікому не потрібних нудних біографічних відомостей. А що ми знаємо про ідеї Івана Яковича? Важко відповісти, еге ж. А він був неабияким філософом і мав власне бачення майбутнього України. Про що ми сьогодні і поговоримо? Поїхали! Перше і, напевне, найцікавіше для мене – це те, що Івана Яковича зазвичай називають відомим революціонером, але, як відомо, він ж на жодну революцію, демонстрацію людей не викликав, адже українська революція була у 1917-му, а він помер за рік до того. То чому його взагалі так називають? Його так називають, тому що є в нього такий дуже відомий текст, який називається «Гімн», а перші рядки – «Вічний революціонер». Він став його такою візитівкою поетичною, але там це радше метафора. Тобто революціонер – це символ оновлення суспільства, дух, що тіло рве до бою. Тому ототожнювати Франка із тими революціонерами соціалістичними, радянськими, які культивувалися попередньою епохою, дякувати Богу, ваше покоління про це вже менше знає, не варто. Але коли ми говоримо про оцей революційний дух український, який мандрує від покоління до покоління, від століття до століття, то, напевно, він властивий Франкові. Українці дуже революційна нація, так? Тільки за останні десятиліття ми можемо говорити про революцію на граніті, помаранчеву революцію, революцію гідності. Тому в цьому сенсі Франко такий революціонер. У своїх поглядах Іван Франко дотримувався європейського зразка. У 1890 році він створив УРП, тобто Українську радикальну партію. Це була найперша партія на Галичині, створена за європейським зразком. Вона мала свою програму, механізм дій та прихильників, які щиро вірили у задекларовані ідеї. УРП мала, так би мовити, дві програми – мінімум та максимум. Мінімум – вона хотіла досягти автономії України у складі Австро-Угорщини, а максимум – соборної незалежності України. А у політиці він вдався? В нього ж були прогресивні ідеї про автономію, незалежність України. Але чому тоді його партія популярності не набрала? Насправді Франко був першим головою першої української політичної партії, офіційно зареєстрованої, Русько-Української радикальної партії, яка виникла 1890 року. І сказати, що вона не була популярною, не зовсім коректно, тому що за неї йшло досить багато людей, і вона сформувала нове політичне мислення. Але час, коли вона сформувалася, це був час, коли не існувала як такої української держави. Тобто, по суті, ця партія працювала у системі координат Австро-Угорщини, і не так легко у чужій державі так почуватися суперуспішним. І Франко тому програвав вибори, і програвав через виборчі маніпуляції. Тобто, фальсифікація мені, махінація мені, пізніше гасло, так, застосоване і до епохи Франка. Тому сказати, що він там невдатний політик, це неправильно. Просто Франко йшов попереду свого часу, і ті ідеї, які він заклав в українській політиці, вистрелили, спрацювали трошки пізніше, на покоління пізніше, де покоління його дітей. Франко балансував між соціалізмом та націоналізмом. Складні слова, погоджуюсь, але зараз я поясню, що це таке. Соціалізм на перше місце ставить блага людей та покращення їхнього матеріального становища. А націоналізм насамперед висуває державу. Коротко цю національну ідею можна описати як «спочатку держава, а потім усе інше». За часів радянської окупації з Франка зробили ледь не комуніста та прибічника Леніна. Однак сама ж філософія Каменєра значно складніша та не вміщається в совєтські гасла. А щодо його націоналістичних, соціалістичних ідей, йому взагалі можна законно приписати соціалізм? Чи в нього ідеї суто національна ідея, держава? Насправді Франко, як і багато представників того часу, в певний спосіб коливався між соціальною ідеєю і національною ідеєю. І якщо в ранній період своєї діяльності він був таким соціалістичним агітатором в певному сенсі, і ці ілюзії, властиві цілій Європі, йому також притаманні, то у зрілій фазі своєї світоглядної еволюції він перейшов на позиції національної ідеї. Це не був простий процес, насправді, як і загалом для українців формулювання сьогодні національної ідеї, національної ідентичності є непростим. Але те, що Франко – це не просто популяризатор там марксизму чи що в Галичині, а це речник національної ідеї, сьогодні можна сказати з певністю. Політична філософія Франка, направду, доволі складна. І вловити усі його великі ідеї досить важко. Деякі з його глибоких творів, зокрема «Мойсей», навіть вивчають у шкільній програмі. Читати їх нелегко, але потрібно.
І, напевно, найкорисніше для мене питання, які твори ви б могли порадити для власного розуміння національних ідей, щоб почитати, щоб детальніше у тому розібратись? Я думаю, що твори Франка для кожного віку є свої. І якщо ми говоримо для дитячої аудиторії, так, то, звісно, франкові казки, там, коли ще звірі говорили, чи лис Микита, є прекрасною лектурою, яка також формує і національні переконання в тому числі. А коли ми говоримо там про старшокласників, про студентів, про дорослих людей, то такі твори, як філософська поема «Мойсей» Івана Франка, або його публіцистичні праці, такі як «Одвертий лист до галицької української молодежі», чи знаменита стаття «Поза межами можливого», де Франко першим в історії української політичної думки чітко формулює ідеал національної самостійності, того, що Україна має бути самостійною державою, ось їх можу порадити з великою охотою. Але і інші художні твори Франка, такі як, наприклад, Захар Беркут, історична повість, так, вона зараз дуже актуальна. Пригадайте, як власне наші предки так стають в обороні Європи від навали варварів. Це не нагадує хіба сучасної ситуації. Коротше, читаємо Франка, але читаємо сучасними очима, очима сучасної молодої людини, і тоді ми відчуємо в ньому свого живого сучасника, а не якогось такого, знаєте, сумного діда. Дуже дякую вам за інтерв'ю, за всю корисну інформацію. Так, раз, два, три. І я дякую, дуже приємно. Перемагаємо разом. Ідеї Івана Франка почали все активніше втілюватись в незалежній Україні. Зокрема, як бачимо, ми вже вміємо захищати свою свободу та не боїмося цього. Я думаю, Іван Якович Франко безмежно би пишався українцями, якби побачив, як ми вміємо давати відсіч ворогам. А з вами була я, Софія Вагін. До зустрічі у наступних сюжетах. Па-па-па-па!